Замість обіцяної реконструкції аварійної половини мосту, комунальники чомусь перекрили вже відремонтовану. Пояснюють, так, треба замінити тимчасовий шар асфальту на постійний, а потім уже братися за капітальний ремонт протилежної сторони. Наразі з 6 смуг переправи залишилися 3. Щоб зменшити затори, на мосту ввели так званий реверсивний рух. Вранці 2 смуги до центру, 1 на лівий берег. Ввечері навпаки. Віднедавна у такому режимі має функціонувати частково перекритий на ремонт центральний міст Дніпра. Однак водії скаржаться, ввечері рух не змінюється. Тому дістатися дому буде швидше, вплав через Дніпро. Було жутко неудобно, коли люди вечором поїхали на лівий берег обратно, а їм такі обіцяли 2 полоси, а залишилась 1. Ми навіть з товаришем шутили, глядя в окно, там уж полночь близиться, а реверса все нет. Вчора у мене так і було, прийшлося самому догадуватися. Во скільки вони роблять, ні времени нету, нічого. Як вони це роблять, непонятно. У міській раді кажуть, переспрямовувати рух мають о 6 ранку та о 15 годині дня. У перший день перекриття водії чекали значно довше. В 6 вечора ще не відкрили. От, можливо, там між 6 і 7 якось це все відбувалося, але я сам з роботи йшов, вже не мог дивитися на це. Ми перевірили. Зараз 18 година і 2 смуги рухаються мостом у напрямку лівого берега, як і належить. Реверсивний рух з'явився у Дніпрі вперше. Для України це взагалі рідкісне явище. Абсолютно не привикли водителі к этому. І якщо б їм немножко допомогти на новому мосту в цьому плані, то за пару місяців все-таки ми б привикли і у нас би вона побувала, хоча б і временно. Помочь розміткою, помочь якимись знаками. Згідно з ПДД, регулювати реверсивний рух мають спеціальні світлофори або принаймні патрульна поліція. Обов'язково виділяється лінія розмітки. Лінія розмітки приривиста, двойна приривиста лінія розмітки, 1,9 по правилам. Однак центральний міст розмічений суцільними лініями, а напрямок смуг регулюють лише відбійники з пластмаси. Причому розташовані вони тільки на в'їзді та виїзді. Уздовж самого мосту автівки рухаються інтуїтивно. Регулювання відбійниками не вказано в правилах. Міські чиновники запевняють, реверсивні світлофори встановлять протягом тижня. Однак точної дати поки немає. Лишається запастися терпінням і сподіватися, що жодної ДТП у ці дні не трапиться. Юлія Бублик, Олександр Височин, Олександр Вернигоров, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.